Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий цікавий бензиновий генератор фірми «Енерсол», модель EPG5500SE з електрозапуском. На передній панелі нашого генератора ми можемо побачити з вами специфікації та характеристики, які можна дізнатися про нього. Тобто 5 кВт – це у нас номінальна робоча потужність, 5,5 кВт – це у нас максимальна потужність. Бачимо вага 81 кг, бачимо паливний бак на 26 літрів, і це з таких основних, скажімо, характеристик, які потрібно знати про генератор. На передній панелі нас зустрічає ключ для запуску нашого генератора. Положені ON робимо запуск, коли у нас генератор стоїть від ручного запуску робимо, або від ключа. Наступним у нас є мультиметр, який сповіщає про вольтаж, частоту струму та кількість відпрацьованих мотогодин нашого генератора. Дві 16-амперні розетки під захистом IP44. Бачимо дві клеми для 12-вольтових пристроїв під зарядки акумуляторів або батарей та силова 220-20-вольтова розеточка для силового підключення. Автоматичний вимикач. Це у нас подача нашої напруги і заземлення, класичний такий комбінація. Зверху бачимо наш паливний бак з металічною кришкою, міскістю на 26 літрів. Всередині також має у нас система такий от фільтр для того, щоб не потрапляв різний бруд до нашого бензину. Використовуйте якісне пальне. Це дасть змогу вашому генератору прослугувати вам якомога більше. Також бачимо поплавочок, який сповіщає нас про те, скільки, яка у нас кількість палива залишилась в бензобаку. З правої сторони, якщо ми побачимо, тут у нас кришка нашого генератора. В комплекті до такого генератора також йдуть транспортувальні колеса гарної якості, як ви бачите, з підшипниками, все як положено. Супер. В комплекті також бачимо дві штепсельні розеточки 220 вольт, силову в комплекті також, не треба її придбати окремо. І є у нас такі підставки на резинках, які підставляються у нас під наш генератор для того, щоб мінімізувати вібрацію генератора під час роботи. Тому про все подбали і все є. Також бачимо ручки в комплекті для перевезення, бачимо інструкцію. Також, друзі, що можна ще вам розповісти? Місткість нашого картеру для оливи, згідно нашої інструкції, зараз ми подивимося з вами, яка йде в комплекті у нас. Так, складає об'єм 0,6, як ви бачите. Ось такі характеристики також можна про цю модель прочитати. 5500SE, номінальна потужність 5, 5,5 пікова, номінальна частота струму 50, бачимо, об'єм у нас 390, витрата палива на кіловат-годину 0,35 складає. Клас захисту IP23 у нас. Час роботи даного генератора складає 15 годин. Вага 78,4 кг. Одноциліндровий, чотириотний так. Так, неповітряним охолодженням двигун. Використовується бензин 92 або 95. З лівої сторони ми бачимо ручний стартер. Бачимо повітряний фільтр, бачимо дросельну заслонку та подачу палива. От такі цікаві генератори ви можете придбати у нас в компанії «Електромотор». У нас на всіх сайтах однакові ціни. Якщо звернетеся до нас з нашими робочими номерами телефонів у Viber, запропонуємо індивідуальну гарну ціну. Ось, друзі, звертайтесь, будемо раді вашій увазі. Компанія «Електромотор».